Так, ну що ж, усім привіт. Коротше, не знаю, щось не хочу воно в парі Так, ну що ж, працювати з прям усім просто привіт. бітрейт. Коротше, не Ой. знаю, щось жахливезне, я не вимкнув. Вибачаюсь. Щось дуже жахливий бітрейт просто валиться, коли намагаюся стрімити і на твічі, і на ютубчику. Коротше, просто бітрейт валиться, я не знаю куди. Це так, вирішив спробувати, можливо, тільки на ютубі, якщо запустити, подивитися, то, в принципі, бітрейт більш-менш стабільний, але все одно відносно. Відносно і то, чомусь на ютубчику навіть трансляція запустилася не з першого разу. Коротше, поганяємо на ютубі чисто. Поки що. Всім привіт, хто там прийшов. Олександр, Ігор, Валерія. А там потрібно буде якось далі потім тестувати, що там і як, так, щоб робився дуал стрім і на твіч, на ютубчику. Будемо потім якось гратися з цим. Можливо, це сервак падає у самого стрімлапсу. До речі, може бути варіант, що це у стрімлапсу. Ось цей дуал стрім, він валить от такої міри бітрейт дуже жахливо. Ну, коротше, будемо давайте потихеньку розпочинати. І не забувайте протискати вподобайки, писати щось у чатику та підписуватися на канал. Сьогодні ми продовжуємо грати у кольку з Хуареса. Знову підвисає часом, ну я не знаю, наче бітрейт стабільний. Я дивлюся по своїй програмі, як іде стрім. То бітрейт, в принципі, не валиться, не міг запустити. Чому? Тому що просто був жахливезний бітрейт іще. Постійно скакав, то від 7 там до 4000, то 7, то 4000. Так, розпочинаємо гру, точніше не розпочинаємо, а продовжуємо. Я хрін його знає, що за справи, блін. Нормально все раніше працювало, зараз на тобі. Може бути ще варік, мені ось постійно зараз почали жалітися, що по вечорам став дуже жахливий інтернет. І я вистежував їх упродовж місяців відтоди, як вони покинули свої схованки в горах. То були збіговиська на цих злочинців, якими керував Бучки Сиді. Ви належали до того велетенського загону? Ні, хлопче, той цирк на дроті лише заважав би мені. До того ж я хотів дістати Брайанта власноруч. Ну, я, в принципі, з телефона дивлюся, то в мене, в принципі, не підвисає. Я ще також собі з телефончика заходжу дивитися, як працює стрім. Може це провайдера йде, просто хтін його знає. От реально не знаю. Цього працювало все добре. Не було ніяких питань. Так, що ми можемо щось качнути? Грендер, пострілу, пожбурений динаміт. Стріляти навколишніх ворогів. Беремо. Ви відкрили виняткову зброю. Позолочена гвинтівка. Це повинно бути щось крутецьке. Якщо так і далі буде, то доведеться щось одне залишати. Або Twitch, або цей. Або YouTube.
Вони висадили у повітря міст, щоб змусити машиніста зупинитися, досягти верхівку мосту. Я мав здогад, що учасники ватаги не... Так, ну, коротше, я не встигаю читати. Лайки накручую. Та ні, я просто, щоб дивитися, як іде трансляція. Тільки заради цього. Я жадав розплати. Ой, в мене, дивіться, золота гвинтівочка. Круто, клас. Що, він розвалився, ні? Та наче цілий. Я надивав прилад, завдяки якому вони висадили в повітря колію, та зрозумів. Ось він там зрозумів. Зрештою, я вдало подолав увесь шлях. From there, I had to negotiate an even more precarious route. But first, I would need to get my ass out of there. На конях я не можу кататися? Привіт, Олександр, привіт, Ігоре, привіт, Валерія. Блін, не знаю, коротше, щось не хоче воно нормально зараз в дуалі працювати, постійно валиться бітрейт, тому вибрав тільки поки що ютубчик. А там будемо дивитися, як воно буде далі. Усе це діло розвиватися. Можливо, доведеться щось лишати одне. Ну, ці худкостріли мені насправді подобаються більше. Можливо, не знаю, коротше. Ось ви відхиляєтеся від сюжету. Ага, мені не туди. Так, треба перестрибувати. Хе-хе-хе, вийти, ні? Нічого собі! Ото... Ой! Хе-хе-хе! Ледве не впав. Так, блукачку, худкостріл. Ну то таке мені. Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey. Come and get me! Then what about the passengers? It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers aboard that day. Можливо, це у стрімлапса проблеми. У сервака. Це якось потрібно буде потестувати, що таке. Тому така просадка йде просто неможлива по бітрейту. Він і зараз не повністю стабільний. Ну, можливо, я це зможу це питання вирішити, коли замовлю собі гігабітного роутера, блін. Тому що для дуал стрімінгу все ж таки це треба, дуже необхідна річ. Я вже згадував раніше, що не люблю височину, однак тієї миті мені було ніколи цим перейматися. А я хіба тут зупинилися? Ми хіба не в болоті зупинились? So I was determined to take down as many of those bastards as I could. Мені здавалося, що ми десь на болоті були тоді. І я пройшов тоді. Тепер в тебе підвисає, ну в мене нічого не підвисає на телефоні. Я не знаю. У мене на смарті нічого не висить. У мене мікрот стоїть, але
times it was like У shooting мене ducks in a оптика shooting заведена. gallery. The only difference is these damn ducks shot back. Мені щось здавалося, що ми зупинилися десь в болоті. Що це за хрінь? Гігабіт. Ну, я собі хочу взяти зіцеля. Поекспериментувати, бо в мене стоїть мікротік, але він максимум це тоточку довбає. Якось не дуже прикольно, коли в тебе... Ну, як тобі сказати? У тебе не може бути фізично гігабіту. Фізичний гігабіт коштує десь фізичний гігабіт коштує десь 9 на місяць. А в тебе там іде десь, на вас там не знаю, на кубку абонементів гігабіт. І просто ось через те, що там вас не постійно сидить купа народу, тому у вас більш-менш швидкість є. Там у тебе нема фізичного гігабіту. Допомога? Від підконторнів? Ні, синку, я мусив битися проти шаленої ватаги самотужки, усе як завжди. Так, де вони там? А, ти мені про роутер. Я не хочу, я якось не дуже полюбляю туполінки. Я мікротом користувався, і ось я його один раз колись встановив, десь років 5 назад, один раз налаштував і більше не чіпав взагалі. Якби він мені в принципі влаштовує, але мені вже треба щось більше. Я хочу зіцель собі спробувати встановити. А із догадку, пічані оповідки щось там. У мене на телефоні не висне. Ні, та я не кажу, що це поганий роутер. Типолінки досить непогані, але мені хочеться щось більшого. Я завжди полюбляю собі знайти якісь пригоди на свою сраку. Просто от і все. Що? Все? А ні. О! Щойно стрілянина ущухла, я вирушив на пошуки свого лютого ворога, прагнучи відновити нарешті справедливість. The fastest gun in the gang. Right after Sundance, I mean. And Kid Curry. And maybe Elsie Lay. Though some folks might dispute that. Хо-хо, навіть з першого разу. І жнини Бучка, Сиді та Сандес Кіт вирішили покинути шалену ватагу і накивати п'ятами.
Дало. Вони прожили там багато років, утім я впевнений, що вам про це добре усім відомо. Просто я читав, що там для дуал стрімінгу краще все ж таки мати десь мінімум 200 швидкість. Згодом до мене дійшли чутки, що шалена ватага знову зібралася докупи. Так, ми ще там трішки прокачалися. Давай візьмемо ось це. У нас золота рушниця, це дуже круто. Ого, оце скіл. Ну, вже трішки, бачиш, звик просто. Трішки вже адаптувався, але, в принципі, гра коротка, тому я навіть не встигну нормально звикнути. Гра не дуже довго. Кукумбер, напевно, зараз не буде в курсі, що йде стрім, тому що на твічі зараз стрімчику нема. Ну, коротше, потрібно буде тестити цей дуал стрімінг зараз. Після того, як були оновлення у ютубчику. Так, а ця бочка, вона вибухає, ні? Упоратись з шаленою ватагою та її табором. А, ось. Де він там кричить? Old Bob wasn't among them, and neither was Kid Curry. I could sense him close by, however. Ой, там на Just needed a clue горі. as to their whereabouts. Знайдіть відомості щодо місця перебування. А де їх то знайти? Так, якась нова карта. Крутка правди. Не зовсім я порозумію, для чого вони, але ну хай будуть. Збираємо, то й збираємо. Ага. Там якась мапа. Я її знайшов. Мапу, яка зображала їхній зухвалий задум. Цього разу вони мали на меті висадити в повітря залізничний шляхопровід, власність товариства якогось там. Мапа виразно натякала на те, що вони хотіли зруйнувати вибухом кілька найслабших дерев'яних опор. Динаміту купа. Ранок наступного дня. Господи, ти взагалі спиш? Kid Curry was considered the wildest of the wild bunch. It was said that he fathered 85 bastard children, though some say it was only 5. А ну зараз, секунду. Так, погнали. Продовжуємо. Так, а що воно червоне було? Червоне то кохання, а чорне пекло Kid Curry дно. had bragged to a whore how he was gonna rob a train heading to the U.S. Mint in Denver. And that whore, Fat Sally, she told me. The bridge was rigged with dynamite, so I decided I'd best be careful confronting those bastards. Ні. Там. And I made it a point to remove any dynamite that I came across. A moment later, I saw a ladder that somehow had escaped my Чи на attention. яку суму? 200к чи 2 лями? Ні, 20к. Коротше, я провів деякий тест. І тепер я знаю, чому ось псується картинка під час динаміки.
Це моя довбана АМДшна карта. Тому виною. І тому так, поки що збираю, можливо, потихеньку якось там за якихось півроку зберемо на карточку. Щоб якість картинки була набагато краще. Того, що виявляється, ось саме під OBS Streamlabs, то Nvidia не дуже... Ой, Nvidia, AMD то гімно. Nvidia нормально. А от AMD то срака. Так, туди я залізти не можу. А куди мені? Так, щось не то. Я звідси спустився, наче, так. А, знешкодити треба. Я постійно забуваю, що треба знешкоджувати. О! Я Нео, блін. Добре, що вони досить швидко перезаряджаються, бо було б мені зараз срака повна. Чудово. Так, є тут ще хтось, ні? Ульоу, хлопці! So what happened then? Had to remove more of that damn dynamite. Блін, а цей був такий потужний. Знешкоджуємо, чудово. Прикольно, що воно так під час проходження гри саме у тебе постійно відбувається якась зміна. Ну, коротше, а так зараз будемо на даний момент поки що тестувати це все, тестувати і тестувати і тестувати. Ось саме Dual Streaming. Я десь, якого там мені, десь 7 числа прийде зарплатня. Я спробую заказати гіговий роутер. О, хтось там вижив? Ой-йо! Що, допотякались? So that was all the dynamite? Funny you should mention that, darling. As actually there was a fourth charge impeding my progress. Сподіваюся, що це деяку проблему вирішить. Хоча до цього ж, в принципі, нормально все йшло, все було. Проблем не було, геть. Коротше, будемо сподіватись. Так, є баштанчик. Я тебе люблю, мій маленький кабанчик. За тобою сумую, на-на-на-на. So I proceeded onward and realized that that way just Так, а wasn't тут gonna нічого work. нема? I needed an Ну, alternate нема, то й path нема. forward.
Ой, там на горі. Блін, що щось проходів туди-сюди, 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 сюди-туди. Блін, ну зараз бітрейт, в принципі, тримається більш-менш нормальний. Так, і що? Ідея. Ну, я тут уже був. Мені, наскільки я розумію, десь потрібно далі піти. А щоб піти далі, треба знайти десь ще, напевно, динаміт зняти. Правильно ж? І ось де він? Ні, це до сраки. Блін, аж не знаю. Покажи мені стрілочку якусь чи що. А, може треба сюди перестрибнути? Ага, господи. І можна було якось натякнути, що туди можна. То був дуже железний гніт, його полум'я рухалося до біса швидко, я кинувся слідом за ним. Йо-майо! Щось там трішки бахнуло. Аж десь заність і загасіть. When I lost sight of those sparks, my heart was pounding like a sledgehammer. I knew that failure meant boom. Then, finally, at the last moment. Ух, певна річ, що все скінчилося добре, інакше я не розповів би зараз про це. Ох. Ну, пощастило, отож я позбувся останньої в'язки динаміту. Що ж то було? Зворушлива зустріч? Так, напевно, поплакалися один одному. Ой, блін. Я трішки впав. Чудово. Kill that Izuki! Make him bleed! Send him to perdition!
Ну, зловив трішки. Kill that SOB. Make him bleed. Send him to perdition. Finally, I found those boys. Or more precisely, О, they так нормально. found me. These crazy Kid Curry. Блін. Прям багацько. Реально багацько. Ось тобі і щуля. О. Це вже не такі модняві. Just when I thought things couldn't Лише не get подумав worse, про гірше вже Kid нікуди, Curry opened up Кірка. on me with a goddamn Gatling gun. It was hidden in this tunnel and pretty well shielded. Галінгон? Що там, кулемет Галінг? Галінг... Чорт. Оцю хрінь буде важко вбити. Кіт Карі. Як я повинен з ним впоратись? Гатлінг, так. Гад. Ну тут я розумію, а звичайна зброя не допоможе. Luckily, I had located some dynamite. Десь Still, схована however, I had my грудка work cut правди. out for me. А, йому до сраки? Та, йому до одного місця, що я там кидаю. Я взагалі йому шкоди не наніс. А ну. Ну, давай ближче підберемося. Ой, підібрався. Хе-хе-хе. Дуже близько, прям занадто близько. Ну, нема сенсу в нього так стріляти. Я розумію, треба потрібно більш поступово намагатися. О, Господи. I hope you understand Ой, how badly вбився. my adventure might have ended had I not been as careful as hell. Ну, щось типу забрало там, але я не зрозумів, що.
О, нарешті йому життя трішки коротили. Ой, ще. А, я зрозумів методу. Головне, аби динаміту вистачило. Добре, хай, ну добре, хай відстріляє. П'ять динамітин треба. Ми за 5, ну майже половину йому життя забрали. Йоп! Де що ще було таке? Я щось геть не очікував, що там хтось полізе на мене. Я тебе люблю, мій маленький кабанчик. Галера, допоможіть мені, ну ж бо, хлопці. А, вони згори. От ви... козли, блін. Так, з цього кікнули, добре. Що, там ще якісь є? Є Арнольдо Шлунценфегер, чи що? О, нормально. Нормально. Блін, а зараз бітрейт, в принципі, більш-менш непоганий. Що за хрінь відбувається, я не знаю. Хіра собі, ти що, геть? Дурів, чи що? Що, там більше ніхто не біжить? Будемо сподіватися, що ні. Значить, зараз стартанемо. Ех. Можна було б краще, звичайно, але напевно не докинув трішки. Ну, в принципі, в мене ще скільки, мінімум 2 динаміти є, тому можливо є варік, що зараз якимось доб'ємо його. Ага. Він там правда.
Зрештою, я зруйнував той тунель, після чого зустрівся віч-навіч з Кідом Каррі. Він вирішив не ходити околясом, а впоратися зі мною особисто. Серйозний дядько, блін. Ой. Ось ми вдвох один одного вальнули. Швидкість вашої руки, ваша пильність, час вашої реакції, уважно стежте за рукою вашого ворога. Ну, трішки не догледів. Він був швидкий, та я однаково був трішки швидшим. Отак ось. Поранений він лежав на землі, намагався дізнатися у нього про місце перебування Роско. Він закричав мені: та ось у чому річ, Боб разом з Бучем і Садисом подався до Південної Америки. Ти ніколи його не знайдеш. Ой, а треба було увернутися, чи що? А я... He shouted at me. Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him. От йолоп. Those were his last То були його words. останні слова. Так, очок досвіду загалом. Нормальна, влучність 50. В обій Кід Каррі убитий чесно. Ну... Ми таким не займаємось, ми чесні. Отже, Боб Брайант утік геть. Я знав, що ні за що не знайду його у Південній Америці. А якщо до іншого? Еге, ти якось оминув його увагою. Щось, я розшукав Джима невдовзі після двобою з Рінго. На той час він перебував у складі зграї Джеймс Янгер. Хіба я не згадав про це? То я щось не чув, щоб ти згадував. Із Джесі Джеймсом? Найславетнішим злочинцем усіх часів? Хлопці, Джесі та його родичі були учасниками загону Квантрила і брали участь у нападі на канзаське місто Лауренс. У цьому немає нічого славетного. І відтоді він разом зі своїм братом узявся грабувати банки. Саме тому за їхні голову призначали таку щедру винагороду. 40 ковалків за обох, живих чи мертвих. Досить гарна ціна. О, непогано. По головешкам так розстріляв просто. Ні, ну в принципі ці пістолі теж прикольні. Правда, ось скорострільні, і те, що прикольно, що їх можна прям... дуже швидко перезарядити.
Нічого нема. Now wait a second. Now, how'd they stop this train in the first place? Well, the James boys were experts at this. Джеймси були майстрами цього діла. Подейкували, що він міг зупинити потяг. Одним лише поглядом. Вони застрибнули на товарний поїзд. В ньому перевозять сейф з чималим. Я теж застрибнув до нього. Ой, хлопці, вибачте. The James Younger gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, Minnesota. So Jesse needed more men and took on the killer I was after, along with a host of others. I was hoping to find my man and put a bullet in his head. Climbing around that train, I must have swallowed 100 damn bugs before I reached that. Так, новий рівень. Sounds like you hold Ой, them in high я regard. вбився. Так, перезарядилися. Давайте подивимось, що у нас там доступне. Розділення динаміту в повітрі. Підходить. Ось я мазулькати почав. Нікого нема, ні. Ого, аж потемніло. Очах стемніло. Anyway, excuse me, Ben. Where would I find the gentleman's facilities? Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Well, I've had more than a few drinks, and I've been sitting here for quite a spell. Вон там, ходімо, Right покажу. through there. Let me show you. I never heard so much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? I think he's just some old По-моєму, drunk звичайний looking for старий some free liquor. п'яцюга. Може бути. I don't know, Jack. I think I believe him. You don't think he met Jesse James? Oh, you gotta be kidding me. Напевно, краще нікуди не йти, хай поговорять. Бо, можливо, я зламав гру. I don't agree. Jack, lay off the boy. Ви справді вірите в те, що пошарманий дідуган зустрівся вічнавіч з Джесі Джеймсом? Ой, здається, ми зупиняємось, ні? It was definitely safer on the inside of the train. Ну, в поїзді було точно безпечніше. І що за хрінь? Ну і нічого не розповідає.
Може треба доїхати? Та й все? Все одно їдемо, нічого не відбувається. I never heard so much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Green? I think he's just some old drunk looking for some free liquor. Треба йти далі. Іначе ось я рухаюся, і він щось розповідає. I don't know, Jack. I think I believe him. You don't think he met Jesse James? Boy, you gotta be kidding me. That story makes no sense at all. Jack, I mean, you gotta be 2 bricks short of a load to believe that cock and bull story. I don't agree. Jack, lay off the But bar. you seriously think that tired old man went toe-to-toe with Jesse James? Well, that's А, better. ні, все добре. Did I mention that this Розвислося. Jim was married to the infamous Belle Star? Of course, I didn't learn that until later. Anyway, I made my way forward the best I could. Around the side, over the roof. At some point, some sumbitch saw me and shouted out, "It's the damn Pinkerton!" It's the damn Pinkerton! Now, I never worked for that limey cocksucker, but I guess they assumed I was one of his assassins. Those evil bastards firebombed Jesse's mother's house and killed his stepbrother. So it's no wonder each and every asshole on that train wanted me dead. Everybody's always mistaking you for somebody else, aren't they? Why is that, I wonder? Don't let me know, Jack. I'm just telling you how I remember. There you are. Goddamn law dog. Ні, тут порожньо, все добре. Так, там десь було залізти. А ну, погнали. Може мені треба перестрибнути? Ага, все. Я його в руку вбив. I came across a flat car piled high with logs and had to come up with a creative way to make my way forward. I wondered if I was ever going to find the front of that train, or the bastard I was after. Jesse hired a damn army after Northfield. Guess he didn't want to be outgunned like that ever again. Right about then, I was attacked by some asshole on a Gatling gun. Yeah, seems like you run into a lot of them. Asshole? Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. Was either a Перезаряджаємось. bullet or Не dynamite? поспішаємо. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the flow of the story here. Нормально.
Нормально, ля. Ну все. Нормально і так покосили. Більш ніж. I was looking for Jim and shooting any son of a bitch stupid enough to get in my way. And that included Jesse James himself. Ні. Блін, а у нього броня така досить важкувато інколи її пробити. There sure were a lot of men determined to die that day. Добре, мінус наскрізь. It was then that Jesse detached the express car. Сталося так, що Джесі відчепив вагон для... Ой. Нас вбило. Ей! Де ж сховатися? Ага, See все. Jesse waiting for me, fixing to kill me so he could get away with all that money. Еге, ми його бачимо. You had a showdown with Jesse James? Ви зійшлися вдвоє з Джесі? Everybody knows У Jesse форту was був killed Джесі, by це Bob усім Ford. відомо. Yeah. Jesse went Еге, out like Джесі John скінчив так само, як Wesley Hardin. Джон Веслі Coward Гардін. shot him in the back of the head. Guess it doesn't matter how far you run, does it, Ben? Your past always catches up with you. Yeah, I didn't kill Jesse. Так, James. Джесі Джеймс я не Just вбивав, лише wounded важко bad enough поранений, to це convince him переконали to його hang up скласти his зброю. guns. What about that Jim fella? А якщо у happened to цього him? чоловіка I figured Джима, he was up front with a gun я to the з'ясував, що він engineer's перебуває head. усередині локомотива. That bastard slipped away Покидьок again. знову вислизнув від мене. Зараз розповімо, яким чином він став його, та спершу мені треба пільнути чарку. Убитий ганебно, ну перший раз, так? Ну що зробиш? Інколи і так треба. After my showdown Після with двобою з Jesse, Джесі я продовжив полювання на його брата Френка, того сучого сина Джима. I followed those bastards into the high mountains as they were going to ground. What mountains would that be? Somewhere in the Ozarks, I believe. Perfect place to hide out from the authorities. In fact, before I could find them, some Indians who fled the res and were hiding out from the military found me first. They probably thought I was a cavalry scout and didn't want me telling the military where they were.
engines? Yeah, they could have been Cheyenne, but there was all sorts of renegades roaming the landscape back then. Так, де ще? Де ще є? Хочете сказати, що тепер вони будуть на мене ще й бігти з топорами? Блін, графіка така приємна. Дуже приємна оку графіка. Не знаю, як вам видно. Але так, оку дуже приємна графіка, коли граєш. Ей, налє ще чарочку. Найкращий засіб для заспокоєння хворої душі. Вип'ємо по черзі. Заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшло. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати. Did I tell you about Grey Wolf? Yes, sir. You did. Of course I did. In fact, I can still remember that old medicine man's words to me. Jesus Christ, we're back to that again. You carry great darkness in your heart. It will claim your soul. You will come to this place again Ховайся за палаткою. and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything you are. So, did you ever find it? Who? The man you were after? Let me ask you something. І скажи на мені, You Бене, ever think ти about розмірковувати death? про смерть? Mr. Greaves, are you all right? Містер Грейс, з вами все добре? Ой, здається, дід напився вже. Діду вже досить. Won't you spare me over Даси мені пожити ще хоч рік. Те, що ненавидить, таке. Руками мерзлими хапа мене. Бачите, не тільки я так співаю паскудно. А звідки дощ взявся? Йоп! Здається, мені тут зараз буде жопа. Won't you spare me over till another year? So, are you gonna answer the question? То ви відповісте на питання? Jim Reed. Взагалі в дуеті прям. Reed was indeed that son of Той bitch's падлюка і surname. справді мав прізвище Рід. That's right. Слушно ти зауважив, Бене, рідкісна A наволоч. despicable character. I remember him laughing like a hyena that cold morning they lynched me and my brothers. He was intent on avoiding my vengeance. Він прагнув уникнути моєї помсти, однак мене вже нічого не могло спинити. Ніщо. Френк Джеймс. I
finally did track those outlaws down. They had long rifles with scopes and were well positioned to pick off any poor soul who came anywhere close. Не зовсім ясно, звідки він шмаляє. Але, напевно, у нього там оптика. Я навіть не встиг засікти, де він там сидить. Ой. Жесть. Швидко. Як і так швидко робить постріли? Поки не потрапляє в нас, але й ми не бачимо його, де він. I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. I couldn't really disagree with the man, as I thought Jesse was dead then as well. Майо. Напевно, треба ще ближче підійти. Ну, я знаю, що вона коротка, вона десь годин 5. То просто я йолоп. Тож теж таке є. He backed off as I closed in on him, but he was still intent on killing me. And when I closed in on him again, he backed off again, looking for a better angle on me. Так, гру збережено, вже добре. Грязь, я не можу звинувачувати Френка в тому, що він ждав помститися, оскільки мною керувало те саме кляте бажання. No, sir. A man who spent half his life killing somebody's brothers, fathers, sons. I think you were just looking for justice, sir. Is that what I was looking for, Dwight? Is that what it was? Justice? Я навіть в нього ні разу не попав. Я його так і не бачу, де він. А що я повинен був зробити? Типу якось каміння зламати чи що? Ну, навряд чи я його побачив, це в грі спеціально.
that why you were hunting the James gang? James gang. Right. О! I finally found Frank holed up in his mountain cabin, and he was determined to have me dead. It was a pitched battle that could have gone either way. Luckily, I had some dynamite in my possession. Dynamite. То прям запекла сутичка. A few sticks, just in case. It's always good to be prepared. Right. I'm just laying out the facts as I remember them, Jack. Не те слово. Ай, блін. У нього прям потужний такий постріл. Ой, я його вбив? Блін, походу та. Well, it went tumbling right off that cliff. Та халабуда зірвалася, блін. Yes, sir. But Frank James is still alive. Але ж Living in Френк Чейз Missouri, досі живий, ну я ж кажу, в showing folks around the Міссурі, family де farm за for 25 25 центів cents a показує tour. охочим людям I свій. didn't say he died in the А хіба я fall, казав, now що did він I? загинув після того падіння? Ой, щось якісь я басні тут травлю також. Мені вже осточертіло жити вигнанцем. Хочеш мене вбити, вбивай. Тепер мені все до сраки. Я пояснив Френкові, що особисто проти нього нічого немає, що я шукаю іншу людину. Тобі потрібен рід та не здоров'я. Я ніколи не любив того вишкрепка. І крапка. Все закінчилося мирно. Френк розповів про місце перебування моєї здобичі, перед ніж вирушити кудись там. Він тут так і залишиться? So what happened with Reed? Well, I finally found the last of the gang hiding in a nearby cave. First, I had to dispatch the lookouts, as I was determined not to let that murderer escape my revenge again. Що вони якісь чорні? But rather than wander in willy-nilly, I decided it would be better to smoke that son-of-a-bitch out. А ні, нормальні. Hey, Reed! I shouted. No wonder you're so ornery. Can't be easy being married to Belle Starr while you're off providing for the family. She's Просто spreading якось her здалека legs вони for every здавалися Tom, якимись Dick, чорними. and Cole Younger. Not an attractive woman exactly, but very friendly. At least she was to me. Son of a bitch! It was then Hey, that the bitch. last bunch of bandits jumped out of hiding. Why won't this asshole give up? Would someone please kill him? Так, перезарядочка. Господи, ну його вбити ще було проблема. І цей прям так насипав, прям насипав. О, все? Побільше не хочете бігти? Ні, якийсь один Eventually, it was теж just наважився. me and Reed.
Те, що за хрін? Я довго чекав на цю зустріч, щоб відплатити йому за те, що він заподіяв моїм братам. Ой. Ой. Ось ми вдвох трішки не дотягнули. І я відплатив йому сповна. Вдало. Очки досвіду загалом 213, влучність. О, тут у нас влучність набагато краще, 79%. Побитий чесно. Ну. Хлоп'ята, не знаю, як ви, я на жарт стомився. Дуже шкода, що ви так і не знайшли того чолов'ягу Боба. Прикро, що він не отримав по заслузі. Знаєте, кумедна річ, я мав ще одну нагоду розплатитися з ним. Півроку тому я довідався, що Буч і Сандес повернулися були до штатів і згуртували частину своєї колишньої зграї. Я вистежив їх, сподіваючись, що Роско Боб Брайант повернувся. Хочеш сказати, що вони не загинули в Болівії? Саме це я й кажу. А, я думав, це вже все, типу. – 40 років я чекав, щоб дістати останнього вбивцю моїх братів. Тепер мене вже не могло б спинити навіть військо. Jim Reed fell fairly quickly, but the last one, Roscoe Bob Bryant, that son of a bitch had managed to escape my vengeance time and time again. Ё-моё. Both Johnny Ringo and Jim Reed fell fairly quickly. But the last one, Roscoe Bob Bryant, that son of a bitch had managed to escape my vengeance time and time again. I couldn't even be certain I'd recognize him after all those years. By now, he had to be close to 70. For all you know, he could have been dead. That thought had indeed crossed my mind, as did others. For instance, did my thirst for vengeance turn me into something worse than the man I was after? By this point in my storied career, I had killed more men than Bob Bryant ever had. Знайдіть Буча Кесоді та I was Сандеса Кіда. furious as hell at that bastard for making me who I am. А нам навпаки? A man with no family, no friends. Я хіба не звідси No прийшов? purpose except shooting Bob Bryant dead. Nothing could stop me from taking his life. I've been after that killer forever.
from the time I rode with Billy the Kid. But that chapter of my story you already know. Chapter of that fairy tale, you mean? Suddenly it was 1910. Давай, Here I пока- was, an бувай, old бувай. man roaming a ghost town Дякую, dead що almost приходили 2 на стрім. decades. Ні. Блін, щось я трішки заплутався. Завтра спробуємо знову запуститися до стрімінгу, побачимо, що буде. А, сюди треба було, го. The town was falling apart, just like me. Хе-хе-хе. Це розвалюється прямо на очах, прямо як я. Ну є таке, ну блін, можна було б про це і промовчати. But I wasn't about to call it quits. Ульо, є хто вдома? О, нікого, поруч. Ну добре. Хто мене не чекає у гості? Even though the ghosts of my dead brothers were begging Іду я me у to end садочок, what I наївся started so черв'ячків. long А ago. черв'ячки Mr. Graves, чудові are you та alright? різнокольорові. Would you like some Покладу water? їду в ротик і тихо The wild bunch ням-ням-ням. knew I was there. На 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 They were на after a treasure they'd на hidden before they fled, на на. buried in the grave of a dead amigo. Some folks think the town is haunted, so they figured there wouldn't be many people poking around. Так, і що далі? Я відхилився від сюжету. Я не розумію, куди далі йти. I intended to fill that grave with Bob Bryant's corpse. But like I said, the bandits knew I was onto them. They lured me in and hit me with everything they had. Я, звичайно, перепрошую, але я тут теж не пальцем роблений. But you obviously prevailed since you're sitting here telling us the tale. Actually, in that moment, I did not prevail. So I suppose we're talking to a ghost. Funny you should put it like that, Jack. Що це було? Because when I woke Бо up, коли я прокинувся, From the dead? there was silence all коло мене around не me. було ні душі. Всі I could подівались. swear to God I Ну, може saw запретися Billy now. Богу, що цієї миті побачив Біллі. Якого Біллі? Billy the Kid. Малюка Біллі. William Bonney.
He was Він shooting at me from the стріляв по rooftop. мені з даху. Here, there, even over there. So I am right. You are. Що ж, я мав tasty in рацію, у the тебе всі клепки розсохлись. Mr. Greaves, perhaps we Пане should Гріс, switch можливо, your вам слід coffee. перейти на head. каву? See that old Indian І ти again, знову too? бачив того старого? But I did see Billy's Ні, але я killer. бачив убивцю Біллі, Патріка Флойда, He Гаррета. came at me guns a-blazing. But I knew that old war horse had died 2 years before. I wondered if maybe I was dead too and confronting the ghosts of my past. Perhaps all my sins were coming back to haunt me and drag me Усі down мої to гріхи perdition. повернулися. Ля, їх тепер взагалі не видно. Звідкіля він стріляє? I saw Ага, Henry бачу. Plummer throw dynamite at me. And in the gates of the cemetery, I saw John Wesley Hardin, just like I remember him. Де він? Robert Ollinger appeared with his terrible double-barrel shotgun. But no ghost army was stopping me. My father-in-law got hit with a fallen branch. He spent the rest of his life talking to dogs. Молився чи ти на ніж Newman, десь Hayes демон? Clanton, William Brocious, Так, John молився Peters, я. Ringo, they all wanted me dead. Йо-моє, все від сюжету відхилення. Ай, блін. Newman, Hayes Clanton, William Brocious, John Peters, Ringo, they all wanted me dead. The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed.
each one deader than the next. I thought I would go crazy. Thought. Ляха-муха, ну я не знаю, тут реально. Їх така кількість лізе, просто жесть якась. The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next. Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh, The Sundance Kid? like a general leading his legion of the dead. You told us before you'd see him alive. He was alive. Ляха-муха. Блін, геть трішки. Геть трішечки. Блін. Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh, The Sundance Kid? like a general leading his legion of the dead. You told us before you'd see him alive. He was alive.
Опісля я почув, що хтось гукає мене. То був Роберт Лорей Паркер, Буч Кесіді. Він вийшов до мене з імли. Thanks for taking care of Буч that Кесіді, дякую, що за... But the kid wasn't quite deceived. Одначе кіт залишався серед живих поки що. Takes more than one little... Колега, мене однією маленькою кулею не візьмеш. Those two looked like they hadn't Додалося seen each враження, other що ті for двоє quite не a бачилися досить давно, і вони вже не Clearly, були they were no приятелями. longer amigos. Shit. I was hoping I wouldn't Валера, have я to сподівався, що мені не доведеться. kill you. Won't have to, Butch. Тобі не доведеться, Бучу, бо я вб'ю тебе першим. I asked him about Bob Я запитав Bryant. їх про Боба Брайанта, одначе вони були надто заклопотані своєю палкою розмовою. Let me get this shit straight. You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Etta's mine. Бачу, ти своє розтринькав, ето належить мені, і кляті гроші теж. I didn't want to shoot anybody Я не хотів until I had вбивати an їх і answer не to my отримавши question. відповіді на своє Those запитання, boys але didn't парубки give me не much залишали of a мені вибору. choice. Айо. Щось важко так на двох орієнтуватися. Butch Cassidy and the Sundance Kid died there Загинув in на that тому кладовищі, cemetery not відтоді 6 минуло months ago. півроку. Ну, нечесно, то й нечесно. Головне, що ми їх вбили. В нашому плані головний результат. Остання сутичка, ще щось буде. Я думав, це вже кінець. Буч Кесіді та сам Нескін загинули від рук болівійських вояків. Це всім відомо. That's the legend, but it Так ain't розповідається у переказі, але це брехня. Отже, Боба ви не знайшли. Джек, ти не маєш ніякого Боба. Це старий сучий син навіть не Сайлас Грівс. Sir, is that true? Добродію, це правда? Ви весь час сморочили нам голову? Well, not the whole Не весь. Діду, гадаю, ти вже достатньо зловжив нашою довірою. Мабуть, твоя правда, Джеку. Настав час розплати. Розумієш, Бене, чи так, чи то пак, Боба, від свого минулого не втечеш. Я був геть іншим, несамовитим, багато пиячив. Але я змінився, присягаюся, якби я міг повернутися назад. Одначе ти не можеш, Бобе. Оберіть вашу долю. Помста або прощення. Прощення, нас брат вчив прощати. Навіщо ти бавився зі мною, розповідав усе це, знаючи правду від самого початку? Ти ж міг одразу викласти карти на стіл. Хотів вивести тебе на чисту воду, Бобе, зрозуміти, ким ти став. Можливо, підштовхнути тебе до рішучих дій.
Роки гонитви за тобою перетворили мене на вбивцю. Я навіть не пам'ятаю, ким був до того дня, коли ти намагався вбити мене. З іншого боку, ти теж пройшов цим шляхом, однак у протилежному напрямку. What do you mean by that? Що ти маєш на увазі? Як гадаєш, Бобе, ти заслуговуєш на життя? Хлопче, нагадай, ну, як тебе звати? Eisenhower. Ейзенгавер, пане. Dwight Eisenhower. Двайн Ейзенгавер. Ким ти збираєшся стати в житті? Двайте Ейзенгавере. Tomorrow I'll be Завтра я вирушаю до військової академії, пане. Отже, ти хочеш бути вояком. Що ж, правильний вибір, синку. Не руйнуй світ довкола, керуючись гнівом і ненавистю, як робив це я. Досягни успіху, живи гідно. Чуєш мене? Sir, Так, точно, сер. Не хочу, щоб потім казали, буцім я нічого тобі не залишив, Бобе. Ось і кінець, Олександр. Ось і кінець. Call of Juarez, вона така коротенька досить гра, ми її буквально за 3 стрімчики пройшли. О, я теж можу такі пісні співати. Усім гарного вечора. На добраніч і солодких снів, якщо хтось ще тут є і мене слухає. Ну що ж, пройшли ми Call of Juarez. Якщо хтось ще лишився, звичайно, дивитися, то знайте, що це вже кінець, останній стрім. Далі буде те, що я виберу, я вже знаю, що. Усім гарної ночі, мирного вам неба, спокійного сну. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Усім до побачення.